На перший погляд, це звичайна станція метро, якби не потаємні двері, ключ від яких вже багато років зберігає Роберт Швайнбахер, керівник центру з документації холодної війни. Нині він один із небагатьох жителей Кельна, які знають, що ховається за непримітними дверима. Das ganze Ding heißt im Volksmund Atombunker. У народі це приміщення називають ядерним бункером. Насправді ж це об'єкт цивільної оборони. Різниця між бункером і укриттям в тому, що бункер може витримати пряме попадання, а укриття – ні. Воно для того, аби прихистити людей вже після удару. Укриття збудували у кінці 80-х, у розпал холодної війни, коли західні німці лише мріяли про об'єднання країни. У разі ядерного удару 2,5 тисячі людей могли протриматися тут рівно 2 тижні. На більше не вистачило б запасів їжі, води та фільтрованого повітря. Das ist jetzt hier der Zentralflur. Це центральний коридор, справа і зліва. Різні технічні приміщення. Наприклад, ось центр водопостачання, ходімте зазирнемо. А це невеличка кухня. Щоправда, готувати на ній було категорично заборонено. Дозволялося лише підігріти дитяче харчування та чай. Це екстрена кухня, тут би ніхто не куховарив. Людям видавали б сухпайки, які не потребують термічної обробки. А жили і спали б гості бункеру ось у цьому приміщенні. В прямому сенсі один в одного на голові. Зараз тут нікого немає, але уявіть собі, що зліва і справа сидять люди. Доволі тісно, невчасно прибрав ноги і хтось вже зашпортався. Я думаю, тут би була доволі висока соціальна напруга. Перевірити це припущення німцям, на щастя, не довелося. Через 10 років після будівництва цього бункеру впав Берлінський мур і завершилася холодна війна. Про бункери та укриття забули на довгі роки, аж поки Росія не напала на Україну. Навесні цього року уряд Німеччини провів термінову ревізію усіх укриттів, бомбосховищ та бункерів країни. Її результати були невтішними. Більшість приміщень давно продали і переобладнали. Ось яскравий приклад – бункер у самому центрі Берліна, за кілька кроків від українського посольства. Розрахований на кілька тисяч людей, багатоповерховий бункер, давно у приватній власності. Спочатку тут був техноклуб, тепер – мистецький центр. Із 2000 об'єктів цивільної оборони у державній власності залишилися лише кілька сотень, переважно на півдні та заході країни, і ті непридатні для використання. Зараз люди почали відновлювати сховища так, щоб ними знову можна було користуватися. Але я хочу сказати, що наразі немає причин для хвилювання. І ще одна тривожна новина. У разі небезпеки підземка німцям теж не дуже допоможе. В Берліні, наприклад, 173 станції метро. Але всі вони дуже неглибокі. Між Києвом і Берліном є велика різниця. Більшість станцій берлінського метро будували дуже швидко і дешево. Вони настільки неглибокі, що не захистять людей від авіаудару. Тобто варіантів небагато – бігти в підвал, ховатися у підземному паркінгу або придбати собі приватний бункер. Приватне укриття на одну або кілька родин, такі сховища на індивідуальне замовлення виготовляють кілька німецьких компаній. Це отвори для циркуляції. На завершальних етапах будівництва тут встановлять вибухозахисні клапани. Фірми ледве встигають виконувати замовлення. Бажаючих придбати бункер, який виглядає як звичайний гараж, багато як ніколи. І почався цей ажіотаж 24 лютого. Раніше на наш сайт заходили від 100 до 300 разів на день. 24 лютого вранці ми побачили 10 тисяч відвідувань. Те саме було і з телефоном. Поки Росія атакувала Україну, наші телефони дзвонили кожну секунду. Ми спочатку не розуміли, що відбувається, і тільки потім усвідомили, як виріс попит. І це, попри солідні ціни за приватний бункер, доведеться викласти від 45 до 300 тисяч євро. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.